У вас завтра Ну, вони казали. міграція. Угу, да, в Саші 2.05, у мене 2.20. Вот, но там не обязательно ждать 2.20, ну, 14 часов. Там, ну, приїдьте часов 10 туди. Скажіть, Можна раніше даже? да, там головне, щоб в те саме число ви прийшли. Вот, ви А. просто десь часов... Ну, хорошо, то по- ми тоді до обіду підемо, да, бо ми ж не знали. Я би так зробив, я би пішов часов 10, от я би виїхав Мгм. з Шаудоради десь там, ну, там 9-9:30. Ну, так, Вот, і прийшов би в міграцію, подивився, є ли там жива очередь. Вряд ли там буде Ага. жива очередь. Вот. І Ага. якщо там нету живої очереді, то ви заходите, просто кажете, у нас візит назначено, ми записані. Ми записані, от наші паспорта, все, точка. І там я вам висилав інструкції, що просто, ну, якби вас записали, вони вже анкети на вас готові, записані вже, все готове. Що ви втікаєте від війни, там, туди-сюди. І все, вам дають Ну, білу бумагу, Ага. що ви пройшли міграцію. З цієї білої бумаги їдете на в відділ кадрів на Бєвил, на проходну.